Ще раз доброго ранку, не втомлююсь повторювати вам, до нас завітала вже чарівна гостя, дозвольте вам представлю, і ви вже її всі дуже добре знаєте, Галина Щерба, моя колега, так, співведуча програми «Новий день» і завідувач відділом ранкових програм. Доброго ранку, дякую, що знайшли час серед такого графіку вашого. Отож, ми будемо говорити про 25-ту річницю незалежності. Вже дуже скоро в Україні буде дуже багато заходів, вони вже готуються, безумовно, наш телеканал теж не оминув цю подію. Галино, на що чекати нашим телеглядачам, що такого цікавенького буде 24 серпня? Розказуйте. 25 років незалежності – це визначна подія в житті нашої країни. І 25 років тому українці свою незалежність отримали ніби у спадок і дуже легко поставилися до цього. І саме сьогодні пожинають плоди ось цієї легковажності. І саме сьогодні зовсім інакше дивляться і на свою історію, оцінюють її, вивчають, хочуть дізнаватися більше. І на своє сьогодення, і, звичайно, з надією дивляться своє майбутнє. І про все це ми з нашою командою будемо говорити у марафоні, який буде вийде в ефір на телеканалі «Миколаїв» саме 24 серпня. Отож, буде марафон, так? Так, буде марафон. Як довго тривалий? Так, до його підготовки долучилися вся команда нашого телеканалу, але наша ранкова редакція, наш ранковий відділ бере на себе цілий ранок, 3 години, тому я думаю, що це вагомий внесок в телемарафон, і можемо говорити саме про це, саме зараз ми з тобою. Тож це буде непростий ефір ранкового дня, він буде незвичний, що буде незвичного? Які цікавинки, на що чекати? Він буде святковий і урочистий. Обов'язково будуть інформаційні включення із місця подій. Ми сподіваємося, що наші кореспонденти будуть виходити, знайдемо таку технічну можливість і будемо виходити з прямими включеннями. Тож наші глядачі, які не зможуть вийти на власні очі подивитися те, що відбувається в місті, вони зможуть це побачити очима наших кореспондентів і дізнатися, як все відбувається. І, звичайно, будуть включення із Києва, і виступ президента, і фрагмент військового параду, і флешмоб. Все це поки що не відкриваємо все, але будемо включатися напряму. Готуємо сюжети історичні і ті, які готуються про людей, які живуть поруч із нами, і які доклали певних зусиль для того, щоб наша країна стала кращою. І з ровесниками незалежності, і з цікавими людьми, і з тими, хто виборював незалежність тоді і зараз. Історичні сторінки будемо перегортати для того, щоб краще знати свою історію, історію своєї країни і свого міста. Тобто буде гаряче і доволі цікаво. Як щодо складу ведучих, Галина? Ну от я хотіла тобі сказати, не запитуй, тому що хочеться, щоб було побільше сюрпризів. Так, будуть і ваші улюблені ведучі, шановні друзі, і запрошені гості. Отож, чекаємо, я сподіваюся, що ви проведете ранок, святковий ранок разом із нами. Отож, вмикаємо, давайте ще раз проанонсуємо цей марафон, це буде у середу 24 серпня, так? Так. Почнеться відразу о 8-й годині, як зазвичай починається програма «Новий день», але буде тривати значно довше. Ми будемо передавати естафету різним ведучим і гостям студії, і спецвипуск новин буде, і обов'язково гості, і важливі теми. Так, дякую, Галино, за те, що розкрили, дійсно буде цікаво. Я вас відпускаю, не буду затримувати, тому що дійсно підготовка вже йде в повному такому оберті. Дякую вам, це була Галина Щерба, моя співведуча, так, програми «Новий день», моя колега і завідувач відділу ранкових програм.